Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі. Ви на каналі Масакра ТВ. Мене звати Сергій Литвин. Так, хлопці, дівчата, вибрався я ту лісочку покупати сьогодні. Тому що в нас кожного дня дощі, то мокрий сніг. В принципі, на полі не особливо так покупаєш, бо тому що було. Наразі моя хабарниця наразі пустесенька. Ну я думаю, що сьогодні сюди цікаво має потрапити. Так от, вибрав я собі таке місце, де я ходив, ну дуже мало ходив, насправді хочеться ходити по цих місцях якби більше, дізнатися більше історії. Якось так, бажаю кожному приємного перегляду. Тож, друзі, не підписаний на канал, підписуйтеся, вам не важко, а мені приємно. Тоді добре, не буду затягувати наш час, тоді будемо шукати. Ось такої ямочки неглибокої, ось тут у нас навіть відпечаточок зображений, від монетки я її вже протер в рукавицю. Думаю, зразу вам покажу, щоб не гаяти час. Це на 3 копійки після реформи. 1986 року. Дивіться, який гарний вітер. Ось так, ось така чудова монетка. Добре, шукаємо далі, залишайтеся на каналі. Зайшов я собі ось такі хащі. Думаю, тут я походжу, я тут ще ніколи не ходив. Аж так глибоко сюди в серединку посадки. І ось коло цього деревця в мене пролунав сигнальчик. І ось у нас є монеточка. Настільки поганий звук був. Я думав, що це металолом якийсь. Може його хтось чув? Ну взагалі погано. Це у нас 5 копійочок. Не знаю, чи вам видно, 1961 року. Ось така чудова монетка. Хоча після реформи вона взагалі по вартості нічого немає, тим не менше якось несе в собі частинку історії. Добре, шукаємо далі. Ось тут було у нас 5 копійочок після реформи. Ось тут у мене зразу пролунав сигнальчик, я навіть не думав, що це може бути теж монетка, і це у нас так, монетка, це у нас 2 копійочки, я вам би навіть би і не показував цю монетку. Але думаю, покажу, ось така монетка потрапляє в мою колекцію, в мене ще такої немає. 2 копійочки, 1990 рік. Така монетка, добре, шукаємо далі. Зараз, друзі, фокус. Упс. Зараз, друзі, якщо буде тут десь якийсь сигнальчик, спробую онлайн викопати, думаю, кожному буде цікаво, що далі тут. Ходжу я собі потихесенько, сніжочок помалу собі сипить. Знайшов я, до речі, ось такого ножика, не знаю, чи він середньовічний, не середньовічний. Кидаю я його наразі рюкзак, це не один ножик, якщо хтось думає. Ось тут в мене ще один ножик знайшов. Ну, такий я заберу, по господарстві якраз підійде. І ось тут з такої ямочки, неглибокої, друзі. Зараз вам покажу якийсь сигнальчик. Взагалі, в общем, сигнальчик такий, як гільза. 75, ну, але в мене випадає монетка. Це 2 копійки 1953 року. Доволі така непогана. Не знаю, думаю, що підійде. Ось така монеточка. Приємна така. Добре, шукаємо далі. Фокус. Ось так. Доволі приємно ходити тихесенько в лісочку. Знайшов я, друзі, ось такого старого пінька. Як бачимо. І ось десь тут у нас є сигнальчик. Зараз я вам покажу. Хочу це онлайн викопати. Щось тут повинно бути. Давайте зараз поставлю на паузу і заснімемо це онлайн. Опа. Не вже виклав. Щось виклав. Блін, тримав вже ж в руках. Щось випало. Напевно, таке малесеньке. Якась штучка. Не зрозуміло. Ось така якась фігня. Добре, шукаємо далі. Знайшов якесь таке цікаве місце, тут взагалі якась яма. І ось тут у мене був пролунав сигнальчик, я вже ямку закопав. Знайшов я таку якусь штучку дивовижну, навіть не знаю, що це таке. Ну вона, друзі, настільки красиво, цей колір такий темно-зелений, вам може через камеру не передасться це. Ну якийсь шматок такого металу. Не знаю взагалі, що це таке. Ось тут нібито у нас зображена дирочка, але я сумніваюся. Ось тут, ви бачите, ось цю картинку, ось вона. Що це могло бути, навіть не знаю. Добре, поки беру в хабарницю, вдома спробую відмити. І в мене ось тут був сигнальчик, що ви думаєте, що мені попалося? Підкова, частина точніше від підкови. Старесенька, ось такі справи. Кидаємо в рюкзак, ну і шукаємо далі. Друзі, зайшов я собі от такі кущі, ходжу собі шукаю, до речі, знахідки є. Даже ось попався, згадав, знаєте, що колись було? Пам'ятаєте, такий сік капризона? От від неї упаковочку знайшов. Вроді би від неї. Чомусь цього вже соку немає. Десь потрібно завішати сюди, щоб на інший раз не попадалося. І так, друзі, йдемо до нашого прибора, тут де я розклався. І так, знаєте що? Давайте по порядку. Тут у мене був сигнальчик. Попалася мені ось така 3 копійки до реформи. Мені здається, що тут мало хто ходив. 1940. Якого там? 46-го? Ну, вроді би 46-го, друзі. Трошки збився з кадру, вибачаюся. Ось така монетка, так? І так, фокус. Їдемо далі. Що я був ще знайшов? Знайшов був ось такого гудзика. Перший раз такого зустрічаю. Дивіться. Ну, гудзик як гудзик, да, нічого особливого. Тут у мене ще попалося було 2 копійки до реформи. Ну, теж нічого особливого, 1970 року, десь так. Друзі, і зараз до мене до Петрова, що це було? Шматок, що я казав, це була нас луниця. Розглядав я цю красу дуже довго, дивіться. Ось у нас вушко, ось тут проявляється, так? Вона гомота, на жаль, вона гомота. Тут і у нас візерунок є. Чому я зразу не до Петрова? Почав розглядати, цікавитися. І це у нас луниця. Виявляється, зігнута, на жаль, не цілесенька. Ну, тим не менш приємна знахідка. Ось так. Взяти її вдома, відмити і буде взагалі чудово. Ось такий результат, я не знаю за який. За 15 хвилин. Добре. Шукаємо, хлопці і дівчата, далі. Потихесенько починає темніти. Потихесенько починає сніжок сипати. Нас взагалі передають останнім часом, що цілий тиждень будуть дощі, мокрий сніг. Не знаю, коли ще буде в мене коп. Зараз поки буду ходити, шукати, залишайтесь на каналі. Тут ходжу коло дорожечки і в мене був сигнальчик взагалі ніякий. Зараз я вам покажу, який сигнальчик був. Взагалі ніякий, але це в нас значочок попався радянський, який коштував на той час десь куп. Насправді я перший раз такі значки знаходжу. Ось такого. В плані такого знаходжу, бо тому що я думав, ось у нас тут пусто. Я гадав, що тут хтось є зображений. Він пустий. Ось такий приємний значочок попав в мої руки. Ось так. Добре? Продовжуємо далі шукати. Ще трошки, хлопці і дівчата, похожу і, напевно, буду закруглятися, бо тому що вже година вже нас не рання, а трошки пізно. Ну, ще трошки більш-менш похожу по цих хащах. Спробую ще якусь одну монетку знайти і будемо закруглятися. Ну що ж, друзі, не знайшов я ще одної монетки, так як би хотілося вам показати вже під кінець копу, але все одно вистачає копати 6 монеток, я думаю, непогано. 2 до реформи, далі після реформи. Гудзика, ну найбільше мені, звичайно, луниця сподобалася. В принципі, непогано, непогано. Я думав, що я сьогодні взагалі нічого не знайду. І думав взагалі, що бігом піду додому, передають сніги, дощі. Але нічого, вдалося покопати, навіть якісь відео вдалося зазняти. Якось так, давайте перейдемо до нашого результату, не буду багато говорити. Поїхали. Ось так, результат весь на лопаті. Ось такий результат. Ну і трошки по шмурдякові. Ось так, сьогодні шмурдяка не дуже так багато, сподобалося мені. Добре, що я хоч і роздивився туди-сюди і міг вам сказати, що це є. Ось така чудова річ. Шкода, що гломата, але нічого страшного. Ну, в принципі, весь такий результат, все я вам показував. Нічого від вас не приховав, золота не сховав. Якось так. Ну так, друзі, кому сподобалося відео, підписуйся на канал, став свій твердий палець доверху. Пиши коментарі, вам не важко, а мені приємно. Всім до побачення, всім пока.